Міжнародні організації фінансуватимуть український аграрний сектор. Про це заявили в профільному міністерстві. 8 робочих груп іноземних донорів зголосилися вкладати гроші у реформи. Інвестори допомагатимуть в імплементації стратегії розвитку аграрного сектору на 2015-2020 роки, яку наразі допрацьовують у міністерстві. Процес написання стратегії розвитку аграрного сектору є майже завершеним. На сьогодні ми маємо сфокусуватися на її імплементації. Європейський Союз і донори готові допомогти. Над стратегією працювали 170 експертів. Вони сформували перелік основних реформ, які потрібні аграріям. Так, серед основних – земельна та інституційна реформа, підтримка бізнесу на селі, протидія корупції, зміна в системі оподаткування, налагодження експорту та продовольчої безпеки. Схоже на дорожню карту бачення великої групи експертів, яка працювала 6 місяців з командою Мінагро. Працювало 170 експертів, і того працювали більше ніж 180 зустрічей. І на фініші отримали бачення, пропозиції великої групи експертів з точки зору єдиної комплексної стратегії. Дорожня карта розвитку аграрного сектору наразі не завершена. Та в Мінагрополітики заявляють, експерти завершать роботу найближчим часом і одразу візьмуться за імплементацію.